Це один з основних вертольотів НАТО. Це наймасовіший гвинтокрил світу. І це H-64 Apache. Під час операції «Буря в пустелі» 277 таких машин за 100 годин знищили 278 танків та більше 600 одиниць іншої бронетехніки. Погнали розбиратись, що це за штука. І для початку варто повернутися до війни в В'єтнамі і до гвинтокрила, який заклав основи ударних гелікоптерів по всьому світу. Це Bell H-1 Cobra. Не сказав би, що він був дуже вдалим, оскільки втрати на цій війні сягали близько 300 машин. Але і їх ефективність в підтримці наземних операцій дуже велика. Розуміючи це, США почали думати, як вдосконалити цю досить сиру, але перспективну ідею. Тоді бачення нової бойової одиниці розділилися на два русла. З однієї сторони, пропонували модифікувати та переробити в бойовий гелікоптер середній транспортно-пасажирський вертоліт S-61. І в 1970 році компанія Sikorsky Aircraft показала S-67 Black Hawk, який унаслідував масу компонентів від попередника, зокрема і десантне відділення на 8 бійців. І до речі, коли СРСР довідався про плани американців, то вони пішли саме по такому шляху і розробили Мі-24, що цілком базувався на Мі-8. Якщо ви не бачили це відео, то воно буде в підкасті. Там багато цікавого. Але американцям така ідея не сподобалась. І вони вирішили шукати інші шляхи, про які я розповім досить скоро. Будучи в 2023 році і оглядаючись назад, можна стверджувати, що США пішли правильним шляхом, оскільки десантне відділення на Мі-24 не має змісту, бо з цією задачею набагато краще справляється Мі-8. Тому інше русло пішло по шляху максималізму і компанія Lockheed представила H-56. Це був суто ударний гелікоптер, де все було заточено на маневреність та швидкість. І саме тут було вперше реалізовано концепцію гелікоптера з заднім гвинтом, яка тільки-но зараз потихеньку стає життєздатною. Ну і через складність проєкту було виготовлено тільки 10 машин, і після випробувань програму закрили. Ну а правда, як завжди, знаходиться десь посередині. І після невдач і по модернізації H-1 Cobra, і по H-56, і по S-67 було вирішено створити новий проєкт. Звичайно, що попередні випробування не пройшли безслідно, і вони дали найголовніше – досвід. Тому програма Advanced Attack Helicopter стала можливістю викинути непрацюючі або складні в реалізації ідеї та об'єднати те, що функціонувало нормально. Це сталося в 1972 році. Тоді Пентагон висунув наступні вимоги. Озброєння – 30-мм гармата М-230 та 16 протитанкових ракет AGM-114. Або 4 установки з 19 70-мм NAR Hydra 70. Екіпаж – 2 особи. Злітна маса – біля 7 тонн. Швидкопідйомність – біля 12 метрів на секунду. Дальність польоту з паливними баками – біля 2000 км. Навігаційне обладнання для польотів уночі та за поганих погодних умов на висоті менше 30 метрів. Використання того ж мотору XT-700, що вже застосовувався військово-транспортним вертольотом UH-60. До речі, цей гелікоптер служить в головному управлінні розвідки, і в мене вже є відео про нього на каналі, і воно зараз з'явиться в підкасті. А тепер повертаємось до програми AIH. Ще мала бути встановлена система зниження інфрачервоного випромінювання. А щодо бронювання, то перспективний вертоліт мав мати нульову уразливість при одиничному ураженні 12,7-мм кулею при швидкості 490 метрів на секунду. Також при ураженні 23-мм фугасним снарядом мали бути завдані якомога менші пошкодження. А ще мала бути можливість здійснення польоту упродовж як мінімум 30 хвилин після завданої шкоди по будь-якій частині конструкції гелікоптера. І також передбачений термін служби – 15 років та розрахункова вартість серійної машини – $14 мільйонів. Але що та, що інша інформація на сьогодні вже не актуальна. В кінці кінців головними конкурентами стали UAH-63 та UAH-64. Перший досі був спробою модернізувати AH-1, і ця концепція провалилась, оскільки другий зразок від компанії Hughes Helicopters був маневренішим, швидшим та більш швидкопідйомним. І ще й до того всього, один UAH-63 розбився при випробуваннях, і звичайно це зіграло йому не на користь. Далі, після низки випробувань, UAH-64 став серійним AH-64A, і тоді ж за ним закріпилось ймення Apache. Для створення нової машини було витрачено 8 років, але цього разу все вдалось. Проте вже 1984 року компанію Hughes Helicopters поглинає більш відома McDonnell Douglas,
і вона в майбутньому отримає найбільш ласі замовлення. Але і вона не буде керувати проєктом постійно, оскільки вже в 1997 році її ж поглине Boeing Defense Space and Security, який і досі підтримує Ан-64 в строю. Тепер щодо модернізації Apache. Після операції «Буря в пустелі» було прийнято рішення модернізувати А-64А до модифікації Б. І вони мали отримати збільшені гвинти, нові засоби зв'язку та навігації та посилений бронезахист. Але проєкту не суджено було збутись, і розробка завершилась в 1992 році. Далі американці спробували провести модернізацію АА-64С, але і вона виявилась провальною. Тому вже в 1993-му проєкт закрили. Але пошуки шляхів для покращення нікуди не поділись, і Ан-64D вже пішов в серію. Його головна особливість – це РЛС міліметрового діапазону NAPG-78, розміщена в оптічному контейнері над втулкою несучого гвинта. Вона дає можливість одночасно відслідковувати 128 цілей та уражати 16. Після автоматичного виявлення та ідентифікації атаку можна розпочати за 30 секунд. І тут ще прикол в розташуванні РЛС, оскільки вона над гвинтом. Виходить, що коли небо буде завойоване союзними літаками і ворожі винищувачі не зможуть дістатись до Apache, то він може сховатись за лісом чи, наприклад, за горою, висунувши тільки радар. Я трохи забіжу наперед і скажу, що він озброєний ракетами AGM-114 Hellfire, які керовані і працюють по принципу «вистрілив та забув». Тому вертоліт може спокійно стріляти, будучи недосяжним для вогню знизу. Ну а небо, знову ж, до того часу повинно бути завойованим. Крім того, на А-64D встановлені посилені двигуни і нове бортове обладнання. Далі ж вдалими виявились А-64D Block 3 або ж А-64E. В них оновили лопаті, двигуни замінили на T-700GE-701D на 2000 кінських сил від General Electric. Вони знову повернули Apache його швидкість, яка сильно постраждала під час модернізації до D-версії, і тепер вона становить 300 км на годину. І ще трохи оновили радар та дали можливість керувати безпілотниками, що важливо. А тепер детальніше про характеристики. В усіх машин екіпаж становить 2 особи, як і було по тендеру. Довжина разом з гвинтами біля 18 метрів, що досить багато, і по розмірах співставно з Мі-24. А от щодо висоти, то вона досить різниця. В ранніх версій було біля 3,8 метрів, а в пізніх, за рахунок РЛС, вже до 5 доходить. Маса пустого також з часом збільшувалась. Так, А-64A пустим важить 4660 кг, тоді як пізніший D важчий за 5 тонн. Але пропорційно цьому і збільшувалась злітна вага, яка варіюється від 8 до 10,5 тонн. Його двигун в старих версіях має потужність 1270 кінських сил, коли в новіших D – 1409, а в ще новіших E – вже 2000. Проте рекордною потужністю володіє британська модифікація з двигунами від Rolls-Royce потужністю 2100 кінських сил. І таких моторів стоїть два, тому сумарка може до 4200 доходити. А тепер до слабкого моменту в американській машині – швидкості. А-версія мала 300 км на годину як максималку. В D-версії ранніх модифікацій вона впала до 293, а в пізніх А-64D і того менше – 265. Щоправда, в А-64E це виправили, поставивши двигуни на 2000 кінських сил, тим самим повернувши 300 км на годину. Але це все рівно мало в порівнянні з радянськими машинами, де Мі-24 розвиває 365 км на годину. Проте американець кращий в іншому. Максимальна висота польоту – це 6 тисяч метрів. Тільки сучасні Мі-24 на шкафт українських ПУ-1, яких настільки 3, можуть похизуватись подібним. А наступний параметр просто розносить радянські машини. Статичний потолок – це максимальна висота, на якій гвинтокрил може зависнути нерухомо. І для А-64 він може становити 4 тисячі метрів, коли в Мі-24 більш ніж двічі менше. Тому якось так. А тепер переходимо до зброї. За основу всіх машин взята гармана 30 мм М230 Chain Gun зі скорострільністю 625 пострілів на хвилину. І що важливо, вона може наводитись по вертикалі. Наприклад, GH-30 в Мі-24 жорстко захріплена до корпусу, і прицілитись можна тільки но безпосередньо нахиливши гвинтокрил. Боєкомплект цієї пушки – це 1200 снарядів. Основними ракетами повітря-земля є керовані AGM-114, і раніше я вже розповідав про тактику застосування.
Також є більш дешеві неохеровані NAR Hydra-70. До речі, обидві такі ракети були поставлені до ЗСУ. Я так розумію, що Мі-24 або отримали, або дуже скоро отримають можливість їх використовувати. Але от ракет повітря-повітря тут немає, на відміну від радянської машини, де можна застосовувати Р-60. В принципі, наші Мі-24 дуже рідко з ними літають. А також по легенді бою вертольоти можуть бути ефективними тільки коли небо буде захоплене союзними винищувачами. З останніми в США ніколи проблем не було, і буря в пустелі показала, як саме мають вони взаємодіяти. Проте в цій же операції американський пілот мудрився з керованої ракети AGM-114 Hellfire збити іракського вертольота. Я так розумію, він чомусь зостався без підтримки літаків і вибір став між шансом на життя або смертю. Йому пощастило і він довів, що ці ракети можна і протиповітряних цілей застосовувати. Тому якось так. До речі, хочу подякувати всім спонсорам каналу, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Також не забувайте про вподобайки та підписки. Я буду дуже вдячним. І ще хочу нагадати, що якщо ви хочете підтримати мене фінансово, то в описі є Patreon або ж спонсорство від YouTube. Я буду вам дуже вдячним. А тепер переходимо до бойового застосування Ан-64 Апач. Першим було вторгнення в Панаму 1989 року, коли 11 гвинтокрилів полетіли проходити обкатку боєм. Причому досить успішно. А далі, в 1991-му, А-64А приймали участь в операції «Буря в пустелі», де 277 бортів знищили тих самих 278 танків та 600 одиниць іншої бронетехніки, про які я казав спочатку. Був навіть один політ, коли один А-64 зміг знищити зразу 8 на той час передових Т-72. І на відміну від В'єтнама, де втрати сягали 300 машин, безповоротно знищено було тільки 3 Ан-64 Апач. Далі була війна в Югославії, де А-64 опозорились, оскільки не прийняли ще участі в бою, було втрачено 2 машини, і екіпаж одної з них загинув. Тому 26 квітня 1999 року їх з позором забрали. Але вже в 2003 році А-64Д змогли прийняти участь в вторгненні в Ірак. Вони були дуже корисними для перемоги, але втрачено 37 машин. І це багато. В основному їх збивали партизани над міськими кварталами. Хоча з іншої сторони, в Афганістані Мі-24 понесли втрати більше 200 машин. Далі була ще війна в Лівані, але про знищені цілі мені невідомо. Є тільки-но абстрактна інформація про знищення високопосадовців. Проте відомо про втрати. Ізраїль заявив, що знищено було 3 машини, зокрема 2 зіштовхнулись в повітрі. Як повідомляється, всі 3 аварії були небойовими. Далі були ще конфлікти в Афганістані та Ємені, але інформації про них мало. Тому якось так, відносно Мі-24 він в рази ефективніший, але в основному за рахунок РЛС та ракет з самонаведенням. Чи зможе їх отримати Україна? Певно, в найближчій перспективі – ні. Толк з таких гелікоптерів в російсько-українській війні буде тільки-но після завоювання переваги в повітрі. А це можливо після передачі хоча б F-16. Але з іншої сторони я бачу приклад Польщі. Тому цілком реально, що після війни саме Апач стануть заміною радянських машин. А що думаєте ви? Напишіть в коментарі. Тепер пропоную дізнатись більше про Мі-24, які постійно воюють на фронті. Це відео буде тут. Якщо ви його бачили, то тут з'явиться ще один ролик. Слава Україні!